Here's to the crazy ones, Слава божевільним, the misfits, одинакам, the rebels, бунтівникам, the troubled, білим воронам, the round peg, тим, хто завжди невчасно і недоречно, the ones who тим, хто бачить світ інакше. they're not far from Вони не дотримуються правил, вони сміються з устоїв. Їх можна цитувати, you can quote them, сперечатися з ними, disagree with them, прославляти чи проклинати, але ігнорувати їх неможливо, адже вони несуть зміни. is ignore them. Вони штовхають людство вперед. They push the human race forward. І нехай хтось каже While some may see шаленці, crazy ones, we see ми кажемо because the people геній, адже лише шаленець вірить, що він зможе змінити світ. І тому are the ones змінює його.